За крихту до бронзи зупинилися наші Андрій Торошанко, Ризван Талібов, Галя Мельник і Анастасія Степашко. Проте в той же час на свій бронзовий фінал дуже холоднокровно вийшов Стас Горуна і таки підкорив свого опонента, забравши бронзу. Цього результату Стасові вдосталь було для того, аби заздалегідь за один тур до кінця відбору забезпечити собі місце на Олімпійських іграх, і це історичний факт для України. Це неймовірно важливо, і будемо вболівати за Стаса на Олімпіаді, але окрім Стаса, звісно, в нас є Ліка Терлюга, яку не так давно визнавала найкращою каратисткою планети. Вона також забезпечила собі квиточки до Токіо цього літа. Наразі бачимо, що є якась технічна зупинка, і видно, що, в принципі, всі в такому невеличкому непорозумінні зараз перебувають. Пройшло в нас всього нічого в цій дуелі. Спортсменки лише встигнули отримати по попередженню по другій лінії за пасивність. І враз така трошки зупинка. Але сподіваємось, що все якомога швидше поновиться. При цьому я відзначу, що в Португалії дуже ретельно ставляться до пандемійних обмежень і взагалі до ситуації з поширенням коронавірусу. Ті, хто були з нами на інтернет-трансляції, власне, бачили, що там приблизно кожні дві години всіх просять залишити лаштунки татамі для того, аби кілька фахівців повністю пройшлись по татамі і дезінфікували його для того, аби зупинити будь-яке можливе поширення пандемії. Хоча, знову ж таки, я сумніваюся, що спортсмени, у яких є там будь-які ризики, сьогодні виступали би на татамі. Ми досі чекаємо на кінець якоїсь технічної паузи. Ну, користуючись нагодою, я також відзначу, що у нас вдосталь. При цьому решта, перші номери федерації поїдуть в червні до Парижа для того, аби там серед усіх, хто ще не дістався до Олімпіади, позмагатися за три путівки в кожній категорії. Що ще залишилися. Буде така нагода в наших каратистів і у Парижі. По попередженню, знову таки за пасивність, тому що, ну, близилися до екватора цієї дуелі, а я й ударів не пригадаю, не те, що бочок. О, капа випала. Капа випадає в спортсменки із Казахстану, і ще одна така невеличка зупиночка. Я так розумію, поки що це один із найдовших поєдинків, що ми сьогодні бачили, ну, з урахуванням усіх пауз, звісно. Менше з тим, дуель продовжується в тому ж ключі, ніхто не готовий йти на ризик, але в той же час видно, що обоє готові працювати домором. В принципі, завжди такі трошки
не надто динамічні дуелі виходять тоді, коли виходять змагатися два других номери. Холоднокровність – це чудово, але думаю, що всі сьогодні хочуть отримати не тільки великоднього хліба, але ще й каратейних видовищ. Що таке? Буде перше нарахування? Та, оцінюють цей ваше гірі чудан, удар боковий по тулубу, як ваза арі, тобто оцінка, що тягне на 2 бали. Також щодо оцінювання, на 1 бал тягне прицільний удар рукою в залікову зону, тобто в тулуб або в голову. 2 бали – це прицільний удар ногою в тулуб. 3 бали – це чіткий і точний, але не надто сильний удар в голову ногою з розвороту або просто у вашій гірі. Або ж також чітка підсічка з добиванням. До речі, саме за рахунок підсічки з добиванням сьогодні своєї перемоги в бронзовому фіналі досягнув Стас Горуна. Він поступався упродовж двобою, проте одним епізодом вирішив долю усього протистояння. Як на мене, це і є певна ознака високого класу. Тут є запит на відеоперегляд, будемо дивитися. Там був постріл на 2 очки від казашки, але побачимо, чи судді розцінять цей епізод як той, що можна вважати результативним. Дивимося, з 4 ракурсів нам дають подивитися на цей епізод. Як на мене, ні. Все ж таки, по-моєму, це була не залікова зона. Так, дійсно. Більше так в спину прилетів цей удар, і відеоперегляд ніяк не допоміг казахам. І ба більше, тепер в разі відхилення апеляції, що і сталося, у них забирають картку відеопереглядів, і до кінця цього протистояння вони цього робити не можуть. А тут, до речі, можна було б відрахувати 2 бали казашці, але відеопереглядів для неї вже в цій дуелі не існує. Філіппінка намагалася там так легенько постукати по голові своїй візаві, заробивши 1 очко, проте не вдало. Ендшпіль цієї дуелі, заключні 15 секунд у Рамаваші. Намагалася закинути представниця Казахстану, проте трішечки не проконтролювала, власне, свою стійкість на ногах. Вчимо підказки з боку казахів, і тут заключні секунди, 2 секунди лишаються до кінця. Хаджіме, і казашка йде в бій, намагається заробити 1 бал, і все. Оцінок більше не буде в цій дуелі, натомість філіппіни здобувають золоту нагороду, з чим ми можемо їх і привітати. І будемо прямувати ми до чоловічої дуелі у вазі 60 кілограмів. Юна Сукій.